Доброго ранку, дівчата, я на дачі. Ось, дивлюсь, помідорочки, дивіться, які гарні. Ночі був вітер сильний. Оце вже цвіте астра. Така синенька. Як тут наші маленькі ось діточки з піонів. Які семена були посіяні. Такі ось. Чорнобривці. Ось цілий рядок. Це теж дітки з піонів. Ось бачу, що це таке тут залізло. Ось, дивіться, які гарні. Ось, такий рядочок. Це дітки сорт Sunny Girl. Отакі. Хто розуміє, це такий ранній сорт, білокремовий. Будемо розсаджувати осінню. Ось така астрочка ще, дивіться. Дуже гарний колір. Ось біленька. Ось гарна. Така як анемонка, гляньте. Така астрочка. У нас цілу неділю лив дощ. Все забите. Треба бур'яни поганяти. Рослинки порихлить. Оце, дівчатка, оце такі горить світ. Весною ми з вами дивились, який він яркий, як сонечко. Оце такі кущики. Ще не заховався. Бачите? Оце звіробій декоративний. Він невеличкий. Отаким кущом. Треба вже обрізати, бачите, оці. Квіточки дуже-дуже великі. Сам невеличкий, а квіти великі. І ще й ось лілія откудись тут взялася, діточка. Ну вже хай так і росте, тоді розберуся. Ромашка рання. Вже гарненька. Дивіться, які кущики. Це ірік. Дуже гарна. А ось, дівочки, пенстемон. Я купляла весною. Ми з вами дивилися. Це вже він третій раз цвіте. Я його обрізаю. Він знову цвіте. Непогано йому тут. Цвіте. А тут така ось, дивіться. Такий рядочок застри. Щось у цьому році вийшло синя і біла. Така. Розовенька ось. А то чері. Отакі. Видно, не бачу. Чи видно вам? Сонце вже засвічує. О, їх багато. Хочу ще вам показати очіпки. То такі вони крепкі. Ось-ось уже зацвітуть, дивіться. Такі гарні. Такі крепенькі красавці. От такі. Тут в полутіні воно, вони ростуть. І ось є хоста тут. Така, гляньте. Листя велике.
вона весною голуба-голуба, а зараз трошки колір змінила. Що хочу поцікавитись, хто знає, дівчата, ось на кожній цвітоносі, що цвіло, образувалась отака діточка. Можна її відрізати, попробувати укоренити? Хто знає, ось на кожному, гляньте. Ось, дивіться. Хто може знає, підкажіть. Листя гарнюче. Така ось краса. Тут і очітку добре, і хостом під вишенькою. Отака гарна хоста. А ось яка, теж в тіні їй добре. Вона даже колір не змінила. Гляньте. Дуже такий великий, треба його мені в цьому році розсадити. Дуже куст дуже завеликий, гляньте. Вже йому тут, я правда не пам'ятаю, скільки йому тут років. А ось тут цвіте хоста Подорожнікова. А вечором тут так пахне. О, дивіться. Така гарна. Вона хоч і простенька, а мені подобається, то я зробила собі цілий бордюр з неї. І ось вона така і цвіте. Отака. Оце така земля після дощу. Ви подивіться тільки. Камінь, асфальт. І оце я вже тут почала, оце все треба порихлити, бідні хосточки, це маленькі діточки. І оце треба все-все добренько порихлити. Тут у дівчат я вже порихлила, дивіться. О, це мої красавці, отакі хости. До чого люблю, хоста взагалі красавиця, гляньте, які листки, гляньте. Ось рука, о, як дві мої руки, отакі листя, о, ото гарна, от цвіла вже, бачите, о, зараз вам ще хосточки покажу, а тут мої морозники. Будемо весною наблюдати. Морознички, ось хосточки. Ось гарні такі маленькі. Мишки. Вітром поламало. Ось такі хосточки. Тут водозбір. Така хоста. Тут цілий рядочок морознічків, цілий рядок. Отако. Листя таке велике в них. Такі. Ось така брунера. Ось такі листя, бачите? Ось, це ще другий сорт, крупнолисткова, велика, колір не змінила, бачите? Ось ще друга. На жаль, я не знаю, як вони звуться. Підгоріло сонечком. А ось, дівчата, такий папоротничок у мене. Ось. Вуличний. Я його не забираю додому, він не вимерзає. Отакий костянець. Є кімнатний, а це вуличний. Такий папоротничок. Гарний.
Гортензія моя ще цвіте. О, такі ще шариці вже стали зеленкуваті. Ось о. А ці розовенькі гарні. Скоро вже обріжу цвіточки. Ось такі. Ой, щоб вам було видно. Гортензія крупнолисна. І тут ще хусточка моя цвіте. Ось. Зелененьке таке листячко. Отака. Яблучка, дівчата, дивіться, осінні. Ото скільки на віточках. Багато. Ще тут покажу вам хосту та й буду працювати. Ось такий кущик. Дуже мені подобається. Така широка біла кайма. Вона не міняє свій колір. Ось такий, дивіться. Такий сортик. Вон скільки після дощу треба порихлить, порвати бур'янчик. Отакий ще меншенький. Дуже гарно. Отака хоста. Зараз покажу вам ще. Отакий, дівчатка, сорт ще. Дивіться, яка гарна серединка. Це молоденька. Не знаю, чи буде вона більша, чи може вона такого розміру, не знаю. Ну, гарно, правда? Отака серединочка. Тоже земля тут така, бачите, треба все мені порихлить. Гляньте, взагалі. Оце так після дощів. Треба працювати. Ось коло цієї, звісно, вона набагато менша. Ну, дуже гарна. Зараз ще покажу. Отака дівчатка голубенька. Ото ще навіть цвіте. Це пізня. Така голубенький сортик. Тоже треба тут все порихлити. Ось. Підгоріло сонечко. А тут ця крупномірчик такий. І тут, бачите, сімена. Попробувати посіяти. Може щось получиться красиве. Такі дівочки хости. Тут треба працювати. Буду зараз порихлю їм усе. Ось такі квіточки. Тоді ще вам ще щось покажу.